Вівчарський маршрут через Прикарпаття. Територію Івано-Франківської області охопить транскордонний проект «Карпатський Редик-2013». В області він проходитиме влітку з 6 по 29 червня. У рамках незвичної програми відбудеться перегін отари овець румунськими та українськими Карпатами до польсько-словацьких Бескидів. Відбуватиметься усе із дотриманням прадавніх звичаїв вівчарства. Бо ж основна мета овечої одіссеї – відродження традиційних способів господарювання в Карпатському регіоні.